кадрове призначення та люди часів Януковича. Ну чому команда Зеленського просто не може їх не призначати на посади? Коронавірус та карантин, якого мало хто збирається дотримуватись. Поділ країни на зони, на нові вже зони та доолянська рукавичка кинута Києву мерами міст. Про це і більше говоритимемо сьогодні. Привіт! Я не Юля Малеєва, та це все одно влог постшоу «Говорить Великий Львів». І розпочнімо з карантину. Ще п'ятниці тепер уряд оновлюватиме інформацію про поширення ковід. Ну, тобто, які регіони України безпечні, а які вже не дуже. Одні відноситиме до зеленої зони, а інші – до жовтої, помаранчевої та червоної. Львів вже другий тиждень поспіль попадає в помаранчеву зону. Ну, щоправда, виконувати урядових вимог, а це, зокрема, закрити спортивні та розважальні заклади, ніхто не поспішає. І якщо бути відвертими, то поспішати просто нікому. Мер Садовий разом з усією родиною гайнув у відпустку до Хорватії. І якщо вірити дописам його дружини у Фейсбук, то наступний тиждень з сімейством Садових у нас не буде жодних засобів комунікації. А от Луцьку і Тернополю пощастило менше. Ці міста потрапили до червоної зони. А це означає, що у місті і до міста не зможе курсувати транспорт. І ось що трапилось. Я пасажир поїзда Новоолексіївка-Львів. Ми сіли в поїзд 2 серпня в 12:10. І з часом нам повідомили провідники, що ми зупинки в Тернополі немає, так як карантин, нове рішення. Але ніхто не подумав, що нам тоді робити, тому що я їду з двома дітьми. Доки у Києві працюють велюрові ресторани, у Тернополі «Укрзалізниця» заборонила зупинятись поїздам. Я звертаюся до міністра транспорту. Ви вирішили, що ви господарі людських доль? Хто вам дав право вирішувати за тернополян? Ваше завдання – обслуговувати українців. Ви – слуги нашого народу. А ви подумали, що ви господарі? Мер Тернополя, щоправда, ситуацію просто так не залишив. Він записав кілька звернень до уряду із відкритими підколками доволі гострими і вимогами відновити транспорт. Міцний горішок. Побеждают те, у кого крепкие орешки. Я не знаю, что мне делать с этой бедою. Покорил меня орешек с лысой головою. Ну а опісля цього із задоволенням дав інтерв'ю ЗМІ, де детально пояснив, у чому проблема. І це не тільки про людей, які в буквальному значенні слова опинились у заручниках рішення уряду. А це ще й про жодну копійку із державного бюджету, яку виділили, точніше не виділили, на боротьбу із ковід. Ви людина, як чиновник з досвідом. От ми знаємо, як завжди проводилися такі засідання комісії, чи це відеоконференції, чи був присутній голова облдержадміністрації, обласної ради і ви, як міський голова Тернополя, коли вирішувалося таке важливе питання для життєзабезпечення міста. Чи питали вас причини зростання, що потрібно від уряду, від держави? Чи була така річ, як прямий зв'язок, і після того вам попередили, давайте готуйте, бо це ж підготовка всіх спецслужб, повідомлення жителів. Чи було отака річ з боку Кабінету міністрів? Бо в іншому разі це злочин. На жаль, не було. Більше того, я хочу в доповнення до цього сказати, що починаючи від березня до цього часу, єдині, хто займався проблемою ліквідації COVID-19 протидії, це виключно місцеве самоврядування. Тому що все, що придбавалося, засоби захисту, медикаменти, обладнання, купляли або за рахунок міського бюджету, або за рахунок підприємців і спонсорів. Доплата лікарям, премії лікарям – також міський бюджет. Тому, коли сьогодні говорять про якусь відповідальність, чи ми готові брати на себе відповідальність, то ми на себе взяли ще з березня. І не саме готові нести далі. Але хотілося б, щоб це була якась взаємодія на рівні всієї країни. Найскладніше в цій історії – це показники, за якими визначають, який із регіонів має потрапити у яку із зон. По-перше, вони занадто заплутані. Їх загалом є 5, втім достатньо перевищити лише один із них, як місто може відразу потрапити до червоної зони. І якщо вам цікаво більш детально почути про вимоги до областей і як їх визначають, в котру із зон віднести область, в кінці блогу ми залінкуємо для вас посилання на відео, де детальніше обговорювали цей момент в шоу. Так ось, критерії. Вони заплутані і вибіркові. І як виявилось,
Щоб потрапити в жорсткий карантин, можна навіть їм не відповідати. Можете зовсім не мати для цього жодних передумов. Хочу звернути увагу на те, що в понеділок відбулося засідання Волинської обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, де голова Волинської обласної державної адміністрації Юрій Поголяйко визнав те, що місто Луцьк потрапило в червону зону випадково, про те, що це помилка. Однак ніхто цю помилку виправляти не буде і необхідно чекати до п'ятниці, доки збереться Державна комісія з питань ТЕП та НС та виключить наше місто з червоної зони. Хоча, на мою думку, необхідно виправляти помилку негайно, якщо така помилка допущена, з вини тих, хто обраховував цю статистику і тих, хто приймав це рішення. Тобто ціле місто закрили на жорсткий карантин, заборонили виходити з хати, підприємці позакривались, транспорт зупинили, не виїхати з міста і навіть не потрапити до нього. І так цілий тиждень. Хоча ще в понеділок знали, що рішення помилкове. Але виправляти своїх же помилок відмовились і чекали п'ятниці, аби знову віднести Луцьк тепер вже до зеленої зони. Фух, я можу лише побажати наснаги наступним щасливчикам, які опинились у червоній зоні. А цього тижня це Харків, Костопільський район на Рівненщині та Кіцманський на Чернівеччині. Ну і перейдемо до політики. Цього тижня заступником голови Офісу президента призначили Олега Татарова. У відомстві він відповідатиме за силовий напрям, ну бо він, знаєте, вже встиг попрацювати у МВС за часів Захарченка, тоді, коли були розстріли на Майдані. І, до речі, я пропоную послухати, що він говорив про побиття автомайданівців у 2014 році. Група осіб, рухаючись на автомобілі, переслідували 4 автобуса правоохоронців спецпідрозділу міліції «Беркут», перекрили рух за допомогою бейсбольних бит, наносили удари по автобусам, розбили скло, намагалися завдати тілесних ушкоджень працівникам міліції. А, ну так, так, звісно. Це просто максимально правдоподібна ситуація. Ну, люди, знаєте, переслідували озброєних беркутівців, силовики, беркутівців, спочатку втікали, а потім такі схаменулись, гей-гей, чому ми втікаємо, ми ж поліція, і вирішили самі за себе заступитися. А в результаті побили активістів. Ну, звичайна пересічна, абсолютно правдоподібна ситуація. Так. Ми з редакцією тут дещо проаналізували і з'ясували, що людей часів Януковича в теперішньому оточенні президента Зеленського чимало. Ось список. І фактично вони формують призму, через яку наш президент бачить і оцінює ситуацію в країні. У команді Зеленського, щоправда, кажуть, що на політичне минуле кандидатів геть не зважали. Головне – це їхня фаховість. Ну просто хто ж винен, що Янукович довкола себе зібрав прямо дари нації? Кадрова політика – це, мені здається, велика проблема для всіх. І президентів, і влад. Тому що насправді дійсно знайти достойних кандидатур на всі вакантні посади у державній службі, на високих посадах, топ-посадах дуже складно. І це насправді велика відповідальність. Особливо, якщо їх не шукати, призначати друзів. І це, мені здається, що в тому числі і проблема для Володимира Зеленського в тому числі. Стосовно цього призначення, я вам скажу, я не можу сказати, що я в захваті від цього призначення, тим більше зважаючи на його досить одіозні і сумнівні заяви у період Революції Гідності. Але завжди у кадровій політиці виходжу з того, що аналізую, що людина робить. Тобто не схиляюся ставити тавро зразу ще, скажімо так, під час чи до призначення, а аналізую по результатах. І хочу сказати, що ті всі кадрові призначення, які були за цей рік, можу сказати, що в деяких випадках я вважаю досить вдалими призначення, а в деяких випадках я вважаю, що деякі потрібно змінювати. Тобто з точки зору попередньої діяльності і заяв я це призначення не підтримую, але я розумію, що це координаційна функція у Офісі Президента, який не є органом влади, а є, скажімо так, сервісною службою самого президента, я вважаю, що і наполягаю, і наголошую на тому, що попри всі заяви опозиційних фракцій, курс на ЄС і НАТО є незмінним. Як з'ясувалось, усе нове – це просто добряче призабути старе.
Пам'ятаєте, нам на президентських виборах тоді ще кандидат Зеленський говорив про нові обличчя. Так ось, забудьте це все. Зеленський переміг на чудове гасло. Справедливості, ефективності, хлопці, я простий з народу, я такий, як усі, і я буду думати про народ. В підсумку ми маємо цілий такий іконостас старих облич Януковича, яких нас хочуть переконати, що це фахові люди. Забудьте про їхнє минуле, забудьте, що не розстрілювали Майдан, забудьте їхню проросійську позицію, забудьте, що вони дивляться на схід, а не на захід. Вони щось зроблять, бо ми ні на що не здатні. І тут найбільша трагедія Зеленського, тому що замість того, щоб закликати ефективних людей з бізнесу, попросити їх відверто публічно, він же любить публічну комунікацію. Хлопці, допоможіть державі. Ми це робили в 2015 році, і ми отримали масу волонтерів, які допомагали запроваджувати ту ж систему Прозору, проводити переговори з західними партнерами, отримувати перші інвестиції. Це все зробили на волонтерських засадах, тобто непотив. Це мав зробити зараз Зеленський. Він цього не зробив. Він все потикався, микався, думаючи набрати своїх людей з 95-го кварталу. Побачив, що це повний провал, крім того, що там принесуть йому щось в кишеню покладуть. А далі ніякого ефекту для держави немає. Економіка продовжує падіння, і списати це на коронавірус не вдається. Яка публічна риторика не є. Велике будівництво доріг перетворюється в велике будівництво в'язниці. Те, що сьогодні оголосив пан Малюська, так? Тобто теж воно друге велике будівництво буде президента України. Але насправді, що робити далі, ніхто не пропонує. Ми маємо перший уряд України, який працює без програми своєї діяльності. Вона десь є, але ніхто її не бачить. Ми маємо першого президента України, і ми вже рік не можемо зрозуміти, що він хоче зробити з Україною. От на нещодавному ефірі з «Слугами народу», до речі, з вашої партії, в мене було спілкування, запитався, можна зрозуміти, які пріоритети діяльності президента? Мені колега з парламенту відповіла, що ви знаєте, читайте його передвиборчу програму. Окей, але ну він же ж президент. За рік можна запитати, що ти зробив, крім того, що ти переїхав на державну резиденцію, користуєшся кортежами і витрачаєш гроші платників податків. І тут у нас насправді маса неспівпадінь, і, на жаль, знаєте, тільки божевільна людина може думати, що можна повторювати шлях Януковича і Черновецького і отримати інший результат. Ну от здавалося б, у чому насправді біда із старими політиками та чиновниками, навіть якщо вони працювали за часів Януковича? Вони ж і справді можуть бути хорошими фахівцями. І навіть у важкі часи, коли мало хто готовий брати на себе відповідальність і, в принципі, існує кадровий голод серед топ-посадовців, вони готові допомогти. Ганна Гопко у нашому ефірі дала вичерпну відповідь на це запитання, і ми вітаємо її з перемогою у рубриці «Цитата дня». Фактично Російська Федерація, готуючи агресію проти України, вона підготувала фактично критичну масу відкритих і прихованих агентів російського впливу в Україні, які були на ключових посадах. Давайте згадаємо часи Януковича. Голова Служби безпеки України, громадянин Російської Федерації, який зливав всю секретну інформацію про Україну. Секретар РНБО, міністр оборони і так далі, міністр внутрішніх справ. Тобто це всі ті люди, які відверто працювали на Москву. Янукович до кінця не усвідомлював, які загрози це несе для нього особисто, ну і взагалі для країни. Тому що почався параліч української системи управління, коли Росія направила зелених чоловічків і почала фактично анексію Криму. Чому? Тому що вся секретна інформація і як давати відсіч, вона була в руках тих людей, які сиділи на зарплаті в Кремля. І тому ці висновки треба зробити так само і українському народу. І час для наших спецслужб демаскувати тих людей, які за весь період незалежності, і ми бачили і в часи, зокрема, Порошенка, коли ви пригадуєте історія із так званим перекладачем Гройсмана, якого потім обміняли, але це була людина, яка фактично зливала всю інформацію чужій країні, державі-агресору. Тому, якщо Зеленський зараз, замість того, щоб шукати людей, які довели свій патріотизм і професіоналізм, буде витягувати з антимайданівського кадрового резерву, то рано чи пізно ці люди будуть готувати йому і взагалі державі Україна те, що відбулося. Ну що ж, а у мене на цьому все. Робіть власні політичні висновки. Я закликаю вас лише до одного – мийте руки з милом, дотримуйтесь правил дистанції та гігієни. І не тільки санітарної, а й інформаційної. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайк та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових. Я ж нагадую, у четвер о 19:15 вмикайте ток-шоу «Говорить Великий Львів» і до зустрічі за тиждень.